Команда «Сьогодні» телеканалу «Україна» та американська соціологічна компанія «Edison Research» продовжують вивчати настрої українців перед парламентськими виборами. Наші колеги запитали у громадян, за яку політсилу вони б проголосували, якби вибори відбулись цієї неділі. Серед тих, хто голосуватиме та визначився з вибором, понад 40% віддадуть голоси за партію «Слуга народу» Дмитра Разумкова. 12,6% проголосують за платформу «За життя». Майже 11% за партію «Голос». Далі із розривом у 0,5% йдуть «Батьківщина» і «Європейська солідарність». Ще місяць у запасі та непогані шанси потрапити в парламент мають «Сила» і «Честь» Ігоря Смишка та радикальна партія Олега Ляшка. У них трохи менше за прохідний бар'єр. У решти партії значно нижчі показники.